Зранку 19 липня на березі Дніпра водний інструктаж. Зо два десятки атовців із сім'ями вислуховують останні настанови тренера перед запливом на каяках. Тут головне знати во время греблі на каяках. Так, смотрите, в першу чергу це правильний хват рук. Тобто, от весло опустили і корпусом. Таз на місці, голова прямо, тобто не виляє. Это безопасно. Лодки устойчивые, туристические. Главное не раскачивать лодку. Подружжя Лебеденків відкрило для себе каяки десь рік тому на схожому заході. Для Сергія та Ірини це додаткова можливість активно відпочити із родиною, друзями, побратимами. У минулому році, коли ми перший раз спробували, нам дуже сподобалось, і ми їздили самостійно. Потім там з дітьми, з друзями ми плавали на каяках. Ми чекали цей захід. Ми і працю, і домашні якісь справи ми всі відклали і приїхали, тому що ми хочемо побачитися, ми хочемо поплавати. Цікаво поплавати на каяках, якась зарядка виходить. Відволікає від всіх питань і сімейних, і взагалі. Атовець Олексій теж вирішив скористатися нагодою покататися на екзотичному човні. З каяками знайомий давно, але від гарної компанії не відмовився. Тому на захід від обладміністрації відреагував миттєво. Мені каяки цікаві, я вже до цього катався, захотілося поплавати по Дніпру і поучаствувати. Прогулянки на каяках традиційно популярні серед атовців. Цього разу бажаючих довелося розділити на дві групи. На пропозицію організаторів відгукнулися більше півсотні учасників бойових дій. Запив буде тривати 3-4 години по акваторії річки Дніпро, потім о 14 годині буде наступний запив подібний. Але для інших осіб, тому що бажаючих багато, щоб всім, так сказати, догодити, робимо два запливи. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.